Розділ 21. Острів табор З радощів не вмирають. Батько і діти опритомніли. Перший ніж човен приставив їх на яхту. Як передати цю сцену? Для неї бракувало б слів. Уся команда плакала, дивлячись на ці три істоти, що застигли в німих обіймах. Гаррі Грант, зійшовши на палубу яхти, котра була для нього часткою рідної шотландської землі, і, подякувавши богові за своє визволення, тремтливим схвилюванням голосом звернувся до леді Гелени, до Гленорвана, їхніх товаришів і всієї команди словами глибокої подяки. Доки човен йшов від берега до яхти, діти коротко розповіли батькові всю історію його розшуків на дункані. Як же заборгував він перед Геленою, Гленрван цією шляхетною жінкою та її супутниками? Адже від лорда Гленнервана до останнього матроса всі вони боролися і страждали заради нього. Почуття, які вщерть виповнили його серце, Гаррі Грант висловлював так просто і благородно, його мужнє обличчя світилося таким чистим і щирим зворушенням, що вся команда відчула себе цілком нагородженою за всі злигодні, яких довелося їй зазнати. Навіть незворушному майорові мимоволі набігли на очі сльозинки. Щодо поганеля то він плакав, як дитина, не криючись зі своїми слізьми. Гаррі Грант не відривав очей від своєї доньки. Вона видавалась йому гарною, чарівною, він раз у раз казав їй це вголос, закликаючи леді Гелену посвідчити, що батьківські почуття не вводять його в оману. Потім, повертаючись до сина, захоплено вигукував, як він виріс, як змужнів. І без кінця цілував своїх коханих дітей, виливаючи всю ніжність і любов, що ховав їх протягом двох років у своєму серці. Роберт відрекомендував по черзі всіх своїх друзів і спромігся знайти для кожного нові слова, але ці рекомендації збігалися в тому, що до сиріт ставились чудово геть усі. Як надійшла черга Джона Манглса, капітан почервонів, наче дитиною і голос йому тремтів, коли він розмовляв із батьком Мері. Леді Гелена розказала Гаррі Гранту про їхню подорож. Капітан мав право пишатися із сином і дочкою. Він дізнався про подвиг юного героя, і в якийсь спосіб цей хлопчик вже сплатив Геленарву частину батьківського боргу. Після Гелени розповідав Джон Манглс. Він говорив про Мері так натхненно, що капітан Грант, котрого Гелена вже встигла про дещо повідомити, з'єднав руку своєї доньки з рукою відважного молодого капітана і мовив до Гленервана та його дружини сер, і ви, пані, благословімо наших дітей. Коли вже все багато разів було розказано і переказано, Гленервон розповів капітанові Гранту про Айртона. Грант ствердив, що справді висадив боцмана на австралійських берегах. Цей чоловік сміливий і мужній, додав він, але властиві йому нахили поривали його до повсякчас до зла. Нехай же тривалі роздуми й каяття навернуть його на правильний шлях. Але Гаррі Грант хотів, щоб перше, ніж одвезуть Айртона на острів Марії Терези, нові друзі побували в нього там, на його стрімчаку. Він запросив їх відвідати його дерев'яний домик і посидіти за столом океанівського Робінзона. Всі з радістю прийняли це запрошення. Робертові й мері страшенно хотілися побачити ті відлюдні місця, де капітан довший час тужив за своїми дітьми. Спорядили човна і батько з обома дітьми, гленар з дружиною майор, Джон Манглс та пагнель невдовзі зійшли на берег Марії Терези. Щоб оглянути володіння Гаррі Гранта, вистачило кількох годин. Власне кажучи, цей острівець був не що інше, як вершина підводної гори, невелике плато, вкрите базальтовими скелями, впереміж з вулканічними уламками. За давніх геологічних епох під впливом підземного вогню ця гора поволі виринала з глибини Тихого океану, але відтоді минуло кілька століть. Жерло згасло, і на безмежній водній рівнині виник мирний острівець. З часом утворився родючий ґрунт на новій землі поширилася рослинність. Кітоловні судна випадково залишили тут кілька свійських тварин, кіста та свини, що розплодились на острові і згодом здичавіли. Коли ж на Марію Терезу потрапили моряки з Британії, сили природи стали спрямовувати рука людини. За два з половиною роки Гаррі Грант вкупі з матросами цілком відмінили свій острів. Декілька акрів старанно обробленої землі давали високі врожаї. Гості завітали до невеликого будиночка, схованого в затінку зелених камедних дерев. Перед його вікнами розкинулось безмежне море, що мінилося і блищало в сонячних променях. Гарі Грант наказав поставити стіл під розкішними креслатими деревами, і всі посідали навкруг. Стегно стегноцапеняти, хліб із нарду, кілька кухлів молока, дві три стеблини дикого цикорію і чиста свіжа вода, ось із чого складався цей невибагливий обід. Паганель був у захваті. Знову навернулись на пам'ять його давні мрії стати Робінзоном. Немає чого й вболівати над долею цього шахрая Айртона. острівець справжній рай вигукував він захоплений. Так, відповів Гаррі Грант, рай для трьох бідолах, які знайшли собі тут притулок після загину корабля. Але мені шкода, що Марія Тереза невеликий родючий острів, де замість струмка текла б широка річка і замість бухточки, приступної океанським хвилям, був би затишний порт. Чому ви за цим шкодуєте, капітане? спитав Гленерван. Бо тоді я заснував би тут серед Тихого океану колонію і подарував її Шотландії. Он, як капітан Грант, сказав Гленнерван, то ви, я бачу, не відмовились від того задуму, завдяки якому набули собі широкої слави на нашій батьківщині. Ні, сер, не відмовився, і я навіть певен доля врятувала мене вашими руками лише для того, аби я здійснив свій задум. Треба, щоб наші безталанні брати Старої Каледонії, всі, хто там поневіряється і злибнує, знайшли собі порятунок від свого лиха на новій землі. Наша люба Вітчизна повинна мати в цих морях колонію, котра належала б їй тільки їй одній, де вона осягла б хоч трохи тої незалежності і того добробуту, що їх так бракує їх у Європі. Хороші слова, капітане, звались Галена, це прекрасний план, гідний великого серця. Але ж цей острівець, цей скелястий острівець пані. Здатний прогодувати лишень кількох колоністів, а нам потрібні просторі, землі багаті й родючі. Гаразд, капітане, вигукнув Гленрн, майбутнє належить нам ці землі шукатимемо разом. Гаррі Грант і Гленервон міцно потиснули один одному руки, немов скріплюючи свою обіцянку. Всім заминулися саме на цьому острівці, в цьому затишному домку послухати історію про. Потерпілих з Британії за довгих два роки людня. Гаррі Грант залюбки вдовольнив бажання своїх нових друзів. Моя історія, почав він, це історія всіх Робінзонів, закинутих на незаселений острів, змушених покладатися віднині на самих себе і боронити своє життя від грізних сил природи. В ніч проти 27 червня 1862 року Британія, втративши керування під час шестиденної бурі, розбилась на схелях Марії Терези. Море лютувало, врятуватися було неможливо, і вся моя нещасна команда загинула. Тільки два матроси Боб Лірс і Джо Белл, та я спромоглись після багатьох марних спроб дістатися врешті до берега. Земля, що дала нам притулок, як виявилось усього но пустельний острівець, дві милі завшишки і п'ять завдушки, де росло близько тридцяти дерев, та було кілька невеликих лук і єдине джерело з чистою свіжою водою, яке, на щастя, ніколи не висихало. Опинившись сам з двома своїми матросами в цьому відлюдному куточку земної кулі, я не занепав духом, а приготувався до впертої боротьби. Боб і Джо, мої вірні товариші в нещасті, енергійно мені допомагали. Як і Робензон, Даніела Дефо, наш ідеальний взірець, ми почали з того, щоб позбирали уламки розбитого судна, інструменти, знайшли трохи пороху і зброї, мішок коштовного для нас збіжжя. В перші дні нам було дуже важко, але згодом полювання і риболовля забезпечили нас харчем, бо на острові було безліку диких кіз, а береги рісніли морськими тваринами. Дедалі наше життя ввійшло в певну колію. За допомогою приладів, врятованих із затонулого судна, я визначив місце острівця і побачив, що він лежить поза морськими шляхами, і жодний корабель не зможе нас забрати, хіба трапиться якийсь чудесний випадок. Я мужньо зустрів це випробування долі, а з думки мені не спливали дорогі мої діти, котрих я вже не сподівався будь-коли знову побачити. Працювали ми завзято, незабаром. З... Не Ділянку в кілька акрів землі було засіяно зерном з Британії. В наш щоденний вжиток увійшли картопля, цикорій, щавель, а потім ще й інші овочі. Ми піймали кілька кізок і досить легко їх приручили, отже, невдовзі мали молоко і масло. З е, нарду, що росло у вислих річищах, ми готували досить споживний хліб. Таким чином, наше матеріальне існування вже нас не турбувало. З уламків Британії ми збудували дерев'яний дім, вкритий ретельно просмоленими вітрилами, навіть в пору дощів давав нам надійний захисток. Тут ми обмірковували свої плани, ділилися заповітними мріями, серед яких найкраще нині здійснилось. Спочатку я хотів пуститися в море на човні, змайстрованому з викинутих на берег решток Британії, але до найближчої землі, тобто архіпелагу, помоту, було 1500 миль. Такого довгого перегону жоден човен не витримає. Я мусив відмовитись від цього плану, і тоді чекав тільки чуда, що єдине могло нас порятувати. Скільки разів мої любі діти, піднявшись на прибережні скелі, ми виглядали кораблі в відкритому морі, але за весь час нашого заслання лише двічі або тричі на обрії забуваніли вітрила і зараз же зникли. Так минуло два з половиною роки. Ми вже втратили всі надії, але не вдавалися в розпач. Та ось учора з вершечка найвищої скелі острова і раптом запримітив на заході легесенький димок. Він дедалі більше. Згодом я вже міг розглядіти судно, здавалось, воно прямує до нас. Та чи ж зупиниться воно біля острівця, де навіть не можна пристати? О, це був тривожний день. Як тільки серце не розбилося мені в грудях. Мої товариші запалили багаття на одній із вершин Марії Терези. Настала ніч, але яхта не подала жодного знаку, що нас запримітила. А порятунок був, однак, поруч. Невже нам знову доведеться побачити, як судно зникає далині? Я більше не вагався, темрява густішала. Судно могло вночі проминути острівець, як кинувся в море і поплив до яхти? Надія додавала мені наснаги. Я розтинав хвилі з надлюдською силою, і вже до яхти лишалось щось із тридцять брасів, коли судно раптом повернуло від берега. Тоді я став кричати в розпачі, і ці крики почули самі лише мої діти, отже, то не була слухова омана. Я повернувся на берег, виснажений, знеселений від хвилювання і втоми. Мої матроси підібрали мене напівмертвого. Ми не знали ночі жахливішої за, за цю останню нашу ніч на острові. Ми вже вважали, що нас покинули тут навіки, коли на світанку я побачив яхту, яка маневрувала під малими парами. Ви спустили на воду човна, нас врятовано. Діти мої, любі, мої, діти були тут, вони простягали до мене руки. Гаррі Грант закінчив оповідання, і діти знову палко обіймали його. І тільки тепер капітан дізнався, що своїм визволенням завдячує тому документові, який на восьмий день по аварії судна він поклав у пляшку і звірив примхам океанських хвиль. Але чого замислився Паганель під час розповіді капітана Гранта? Шановний горов тисячу раз перевертав у думках слова документа, він пригадував усі три тлумачення, що виявились усі помилкові. Як же цей острів Марія Тереза було позначено на попсованих морською водою клаптиках паперу? Паганель уже не міг стримуватися, він схопив Гаррі Гранта за руку. Капітане. вигукнув він, скажіть чи мені на кінець кінцем, що ви писали в тому загадковому документі? Питання вченого викликало загальний інтерес адже йшлося про розв'язання загадки, над якою вони марно морочилися протягом дев'яти місяців. Чи ви пам'ятаєте достоту кожне слово документа? питав Паганель. Звичайно, відповів Гаррі Грант, бо не минало жодного дня, щоб я не пригадував цих слів, на яку ми покладали всі наші надії. Що ж то були за слова? поспішно спитав Гленнер. Кажіть бо швидше, наше самолюбство дошкульно вражено. Я готовий вдовольнити ваше прохання, відповів Гаррі Грант, адже ви знаєте, що я, аби збільшити ймовірність порятунку, поклав у пляшку три документи, написані трьома різними мовами, який саме вас цікавить. Хіба ж вони не цілком однакові? вигукнув Паганель. Однакові, за винятком одного тільки слова. Ну, то прочитайте нам французький документ, попрохав Гленарван, він зберігся найкращий і тому правив за основу наших тлумачень. Ось він, мовив Гарі Грант слово в слово. 27 червня 1862 року трищоглове судно Британія з Глазго загинуло за 1500 миль від Патагонії в південній півкулі, діставшись до берега, двоє матросів і капітан Грант опинились на острові Табор. Що? скрикнув Поганель. Там цитував далі Гарі Грант. Зазнаючи безнастанно жахливих злигоднів, вони кинули цей документ під 153 градуси довготи і 37, минут, о, 37 градусів широти. Подайте їм допомогу, бо вони загинуть. Паганель зненацька схопився на ноги, не в силі стримуватися. Далі він вигукнув Як це так, острів табор? Адже це острів Марії Терези. Безперечно, пане паганелю, відповів Гарігрант Марія Тереза, на англійських і німецьких картах, але на французьких острів табор. По цих словах, чийсь важкий кулак опустився на плече паганеля, що аж зігнувся від цього стусана. Істина вимагає сказати, що його завдав майор, уперше зрадивши звичай... звичаї пристойності. Географ голосом повним глибокої зневаги. Кинув Макнапс, але Паганель навіть не усвідомив цього дотику майорової руки, що важив цей удар поруч з ударом, котрого зазнав його самолюбство вченого. Отож, як дізнався тепер капітан Гарант, Геораф помало наближався до істини. Він розтлумачив документ, що його майже неможливо було розшифрувати Патагонія, Австралія, Нова Зеландія по черзі здавались йому безперечним місцем, яке вони розшукувало. Контін, що його спочатку він вважав за континент, потроху набувало свого справжнього значення. Continuеment, безнастанно. Інді послідовно розтлумачувалось як індіанс, індіанці. індігенес тубільці, і нарешті індігенс злигодні, що його було правильно, що й було правильно. Тільки уривок слова абор. Обманув проникливість географа, Паганель вперто вважав його за основу дієслова абордер приставати, тоді як він означав власне ім'я, французьку назву Острова Табор, котрий став за притулок потерпілим аварію морякам з Британії. А втім, цієї помилки важко було уникнути, бо на корабельних картах Дункана цей острівець мав назву Марія Тереза. То однаково вигукнув паганель, вруч... рвучи на собі волосся, я не мав права забувати про цю подвійну назву. Це непростима похибка. Для секретаря географічного товариства така помилка неприпустима. Я навіки себе знес... знеславив. Та не побивайтеся так, пане паганелю, намагалась розрадити його Галена. Ні, ні, я просто осел. І навіть невчений осел докинув майор, не мов, щоб і собі його розрадити. По обіді Гарі Грант зробив повний лад у своїй господі. Він нічого не взяв з собою, бажаючи, щоб злочинець успадкував майно чесної людини. Усі повернулися на яхту. Гленерон хотів вирушати цього самого дня і звелів відвезти боцмана на острів. Айртона привели на ют, і він опинився перед Гаррі Грантом. Це я, Айртоне, мовив він. Ви, капітане, відповів Айртон, ані анітрохи не здивувавшись. Ну що ж, я радий бачити вас у доброму здоров'ї. Либонь, Айртоне, я зробив помилку, садивши вас на, на, на заселену землю. Либонь, капітане, ви залишитесь замість мене на цьому пустельному острові. Сподіваюсь, що на самоті ви відчуєте каяття. Все може бути, спокійно відповів Айртон. Геннервон звернувся до Боцмана. Отже, ви стоїте на тому, Айртоне, щоб вас покинули на відлюдді? Так, сер. Острів табор вам підходить. Цілком. Послухайте ж тепер, Айртоне, моїх останніх слів. Тут ви будете далеко від усякої землі, позбавлені жодної змоги спілкуватися з іншими людьми. Чудеса трапляються зрідка. Навряд чи вам пощастить утекти з цього острова. Ви житимете тут самотньо, але вас не покинуть і не забудуть, як то трапилось капітанові гранту. Хоч ви й не заслуговуєте на те, щоб люди пам'ятали про вас, але вони все ж таки вас пам'ятатимуть. Я знаю, де вас знайти, Айртоне, і ніколи цього не забуду. Дуже вдячний вам, сер, просто відповів Айртон. Такі були останні слова, що ними обмінялися Гленнерман і Боцман. Човен уже стояв поготові. Айртон зійшов у нього. Джон Маус Засталегідь звелів одвести на острів кілька ящиків з консервами, різний інструмент, зброю, запас пороху і куль. Тож Боцман дістав можливість почати трудове життя і переродитися через працю. Йому нічого не бракувало, навіть книжок. Настав час розставання. Команда й пасажири скупчились на палубі. У багатьох стиснулося серце. Мері Грант і Леді Гелена не могли приховати хвилювання. Невже це конче потрібно, звернулася Гелена до свого чоловіка. Невже неодмінно треба покинути тут цього нещасного? Так, Гелено, потрібно, відповів Гелена. це спокута. В цю хвилину човен за командою Джона Манкса відчалив. Айртон, стоячи в човні, як завжди незворушний, скинув шапку і повагом уклонився. Венерон, а за ним уся команда поздіймали шапки, немов перед людиною, що йде на смерть, і човен відплив при глибокім мовчанні. Айртон, прибувши до берега, вистрибнув на пісок, і човен повернувся до яхти. Була четверта година дня, і з юта пасажири могли бачити боцмана, що стояв на скелі, схрестивши на грудях руки, схожий на статую, і дивився на яхту. Відпливаємо, сер? спитав Джон Моукс. «Відп... Відпливаємо, Джоне, відповів Генерман, більш схвильований, ніж він хотів би це показати. Вперед крикнув Джон до механіка. Пара засвистіла в трубах, гвинт сколотив воду, і о восьмій годині скелі острова табор зникли в нічному присмірку.